Бадьорого ранку, сьогодні 6 березня, середа і 8.30 на годинку. Ви дивитесь новини на UA Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич. Сьогодні у Березнянському районному суді мають розглянути позов священика Української православної церкви Московського патріархату Олександра Гладиша. Він позивається до Оленівського сільського голови Володимира Кривця про правомірність переходу громади до Православної церкви України. Нагадаємо, частина жителів села Оленівка Березнянського району вперше на Чернігів від часу надання Томосу проголосували за перехід до Православної церкви України. Це сталося 15 січня на сході села. Наступного дня Православна церква України провела перше богослужіння у храмі в Оленівці. Службу провів отець Сергій Чечин. Отець Олександр Гладиш відтоді проводить богослужіння для своїх парафіян у нежилій хаті. Секретар Ніжинської єпархії Української Православної церкви Московського патріархату Валерій Душко назвав цю ситуацію рейдерським захопленням. У Ніжині збирають підписи проти встановлення в центрі міста двометрового октайдера золотого кольору за 740 тисяч гривень. Гроші на арт-об'єкт з держбюджету залучив нардеп-мажоритарник від фракції «Народний фронт» Олександр Кодола. Як сказав автор електронної петиції проти встановлення восьмигранника Євген Ткаченко, ці гроші можна було б витратити більш нагальні потреби. Для прикладу – ремонт доріг. Сам Олександр Кодола дії Євгена Ткаченка назвав політичною провокацією, а також пояснив, чому ці гроші не можна витратити на ремонт доріг. Анастасія Лоза далі. Це центр Ніжина. Незабаром тут може з'явитися ось такий арт-об'єкт. Згідно аукціону, на сайті відкритих державних закупівель «Прозоро» її виготовлення може коштувати 740 тисяч гривень. На сайті Ніжинської міської ради з'явилася петиція з проханням не встановлювати двометровий октайдер золотого кольору, а гроші витратити на інші проблеми міста. За добу петиція зібрала 89 голосів із 100 потрібних для її розгляду міською радою. Євген Ткаченко – її автор. Хочуть зробити незрозуміло що, за 700 чи 800 тисяч гривень витратити в той же час, як зараз дуже багато проблем, місто потерпає. Це і до дороги, ви самі бачите, які зараз дороги є, і потік безпритульних тварин, які до сих пір не можуть вирішити. Замовник інсталяції – управління житлово-комунального господарства Ніжинської міськради. Його начальник Анатолій Кушніренко каже, гроші на арт-об'єкт виділяли не з місцевого бюджету, а з субвенції на соціально-економічний розвиток. Їх з держбюджету залучив нардеп від фракції «Народний фронт» Олександр Кодола. Це за його ініціативи, так. Це кошти, які депутат, це депутатські кошти, які були направлені на місто Ніжин. Цільового призначення змінювати ми не можемо, тому що це кошти ціленаправлені, це є розпорядження Кабінету міністрів. До мене було дуже багато звернень, що молоді мами, молоді люди не можуть в Ніжині знайти сучасних місць відпочинку. Сьогодні місцева влада розпочала реконструкцію площі, і я долучився і залучив кошти державного бюджету на встановлення архітектурної паркової композиції. Скарги нардеп називає політичною провокацією та, цитуємо, висмикнутими з контексту. Я 4 роки вже працюю як представник Ніжина в парламенті. За цей час я залучив 51 мільйон, це на потреби міста Ніжина. Те, що ви запитуєте, це маленький елемент із всього того, що ми зробили і залучили. Один активіст намагається збурити ситуацію. Але це і представник окремої політичної сили, партії «Батьківщина», який просто за це отримує заробітну плату. Євген Ткаченко свій зв'язок з партією «Батьківщина» заперечує. Каже, грошей за громадську діяльність не отримує. Активіст міста Ніжин, якому не байдуже доля міста Ніжина. Якщо ми говоримо про громадськість, да, то я всі свої проєкти, які я реалізую саме на прохання громадськості. Викладачка Ніжинського державного університету імені Гоголя Світлана Борисюк має іншу думку. Громада міста Ніжина сприймає це як певну приниження гідності, коли не запитують ні громаду міста, не запитують ні міську раду, ні органи самоуправління місцеві про те, а що ми можемо в місті в першу чергу зробити. Світлана збирає живі підписи паралельно із петицією. За вчорашній день – більше 20.
Ми в своєму зверненні до народного депутата просимо, щоб він організував зустріч зі своїми виборцями і там визначили, на які потреби можна перерозподілити ці кошти. Про ставлення до майбутнього арт-об'єкту ми спитали і в перехожих. Ну, в принципі, вона мені подобається. І, можливо, так, вона дійсно потрібна, щоб от молоді люди, молоді, вони більше дізнавалися про те, що є в нашому місті. От чим саме наше місто цікаве. Ну, я чула, так, у соцмережах бачила. Я думаю, що це зайве. Ці кошти можна використати на інші потреби, наприклад, тротуари. Це подарунок для ніжинців, розумієте? Це кошти державного бюджету, на які я маю вплив, які я можу залучати. На жаль, вони не можуть піти чи на дороги, як хтось хоче, чи там на інші потреби. За словами начальника управління ЖКГ Анатолія Кушніренка, конкретні місце та дату встановлення інсталяції визначать пізніше на містобудівній раді. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Вірші Шевченка українською та латвійською читатимуть сьогодні в обласній бібліотеці імені Короленка. Чернігівці вийдуть на скайп-зв'язок із відвідувачами бібліотеки у латвійському місті Вентспілс та зачитають улюблені фрагменти творів митця. Вперше в Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Короленка відбудеться міжнародний відеоміст Україна, Латвія, Чернігів, Вентспілс. Назва цього нашого якраз напередодні свята день народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми вирішили назвати «Нас єднає кобзареве слово». Ми вирішили такий сучасний такий захід зробити, і буде така дуже така інноваційна комунікація. Це у нас буде скайп-зв'язок. Я думаю, що цей захід воно буде популяризувати поезію Шевченка. Будуть читати вірші Тараса Григоровича Шевченка «Не нарікаю», буде фрагменти з його поеми «Гайдамаки», «Русалка». Будуть студенти Академії пенітенціарної служби, курсанти, будуть діти Чернігівського обласного ліцею «Обдарованої молоді». І ще буде учениця 28-ї школи буде читати. З боку наших колег латиської мови, вони теж будуть читати вірші. Ідея такого телемосту виникла у директорки бібліотеки Інни Аліфіренко. Вона запропонувала зробити його колегам із Вентспілса, із якими до цього чернігівські бібліотекарі обмінювалися досвідом та напрацюваннями. Латвійці ініціативу підтримали, які саме вірші оберуть для декламації, поки що не розповіли. Читатимуть їх рідною мовою, розпочнеться телеміст о 14:00. Приєднатися до нього можуть усі охочі. Також для відвідувачів підготували добірку видань поезії та встановили мініатюрну інсталяцію Шевченкової хати. За словами Наталі Отири, аби привертав увагу читачів до книжок. Це всі новини на ранок середи. Інформаційний день о 13:30. З вами продовжить наша Альона Макаренко. Тим часом ранок на ЮА Чернігів триває, тож не перемикайте і залишайтеся з нами.